Активність виборців можна аналізувати, починаючи приблизно з 10-ї години, кажуть і представники виборчих комісій, котрі вже мають такий досвід роботи. Наприклад, на одній з великих дільниць, що знаходиться в обласному театрі імені Михайла Старицького, в самісінькому центрі Хмельницького, зранку черг не було. Голова дільниці напівжартома прогнозує, процес тут відбудеться без ускладнень, бо першим поріг дільниці переступив чоловік. Слава Богу, проблем у нас не було. Відкрилися ми рівно о 8-й годині. Рівно о 8-й годині у нас вже був перший виборець, який прийшов виявити своє волевиявлення. Черги у нас не було, була одна людина, і десь через за хвилин 10 з'явилося ще двоє людей. Після 9-ї години ситуація з кількістю виборців покращилася. О пів 10-й вони вже вишукувалися в чергу. Я думаю, що відсотків 45 поки що, можливо, це рання година. От ви зверніть увагу, це от цій годині тільки от почалася така більш інтенсивна робота членів нашої дільниці і явка виборців. Серед ранніх пташок – 21-річна Анастасія. Для дівчини це вже треті вибори. Жодних із них не пропустила. Традиційно вона голосує в першій половині дня. Зранку краще всього свіжа голова, як кажуть, свіжі думки. Краще всього зранку прийти, проголосувати, а потім цілий день вже займатися своїми справами. Проголосувала зранку і Лідія Семенівна. Попереду на жінку чекають великі справи на городі. Я завжди голосувала і голосую, а як же треба вибирати владу? Достойних. Чому ви вирішили зранку, у першій половині дня це? А я завжди так голосую. Далі їду на дачу працювати. У сільській місцевості виборчий процес теж активізується ближче до обіду, коли селяни повертаються із церкви. Голосування триває до 20-ї години.